Партія «Національний корпус» провела в Одесі всеукраїнський з'їзд. Націоналісти заявили про участь у місцевих виборах та представили команду молодих кандидатів у депутати Одеської міської ради. У з'їзді взяли участь більше 1500 делегатів з різних куточків країни. До того ж, на сьогоднішній день вже в повній мірі так звані старі місцеві політичні еліти показали, що вони абсолютно не здатні зробити Одесу успішною, заможною та сучасною. А отже, перед нами постає задача зупинити цей безлад і прикласти всі, абсолютно всі зусилля для того, щоб розвивати Одесу. Бо вона на це заслуговує. Серед представлених кандидатів – вчителі та лікарі, громадські діячі, екологи та захисники тварин, волонтери та учасники АТО. У пріоритеті партії – збереження миру, захист інтересів одеситів, очищення міської ради від злочинних схем, а також припинення хаотичної забудови міста і повернення пляжів одеситам. Ми дійсно з вами зустрічаємося сьогодні у великий, величний, але гіркий час. Коли лайки у соціальних мережах є мірилом чесності, щирості, мужності та відваги. Це дійсно добре, коли ми лайками в соціальних мережах згадуємо полеглих сучасних національно-визвольних змагань. Але треба лайкнути отут, в душі і в серці, молитвою, щирою, і промовити її так, як ми її розуміємо. Я хочу привітати дійсно кожного окремо з вас, бо кожен з вас заслуговує на повагу. Як заслуговують на окрему повагу і наші командири, командувач Української добровольчої армії, пан Дмитро Яриш і пан Білецький. Вітаю вас, українські одеси! За словами лідера Національного корпусу, місцеві вибори – це момент як надії, так і надзвичайної небезпеки. Націоналісти не мають права програти вибори в ключових містах Сходу та Півдня України. Кажуть, що в Одесі нас приймають, ну багато хто нас приймає як людей, які зламали багато парканів. А мабуть, так вийшло, так? Що це правда. Але залишилися інші паркани. Це ментальні паркани. Це відчуття людей, які вважають праві сили, патріотичні сили, чимось, ну, скажімо так, небезпечною силою. Ми не є такими. Точніше, так ми небезпечні і так ми сила для ворогів. Для тих ворогів, які є з тієї сторони фронту, і для їхніх агентів всередині нашої країни. Місцеві вибори відбудуться 25 жовтня цього року. Офіційний старт передвиборчої кампанії – 5 вересня.